Львів сьогодні в темряві, так само, як і багато інших міст, населених пунктів нашої держави, на жаль, але все одно вже приступили до роботи відповідні служби, будуть робити те, що зараз можна робити. Оцініть, будь ласка, ті збитки, які ворог сьогодні завдає, і як ви пояснюєте таку, можливо, очікувану чи не очікувану, але рекордну атаку на Україну, саме на її енергетичну систему, перш за все? На мою думку, це було очікувано, і Львів, як і вся Україна, до цього мала готуватися. Тому що після того, ми розуміємо, як Збройні Сили України викинули з Херсона, це було так приниження російської армії взагалі цієї країни і їхнього диктатора. І однозначно, що мала бути відповідь, і ця відповідь могла бути тільки в вигляді цієї терористичної ракетної атаки на інфраструктуру України. І очікували, що вона, напевно, буде, можливо, і найбільшою, так і сталося після фактично 24 лютого. Зараз ситуація у Львові, запрацювали всі комунальні служби, наскільки це можливо, запрацювали, запустили генератори, але на сьогодні, на теперішній момент, близько 15-20% тільки у Львові, де є постачання електроенергії, і на більшій частині міста немає постачання електроенергії, і генератори, які запущені, не мають можливості для того, щоб курсував і електротранспорт, ні трамваї, ні тролейбуси. Ні світлофори наразі у Львові не працюють, немає подачі опалення, немає подачі гарячої води, досить серйозно пошкоджена якраз інфраструктура критична. І хоча ми от чуємо з інформацією з Офісу Президента про це, що приблизно 80% ракет наші Збройні Сили ППО змогли сьогодні знищити, велика їм шана і подяка, але, на жаль, якраз на Львівщину дещо прилетіло з цього незбитого, і дещо все-таки досить серйозно і пошкоджено. І навіть зараз, коли були сигнали повітряної тривоги, вони практично ніде у Львові не працюють. Їздять автомобілі з гучномовцями, які повідомляють про це, що може початись і знову повітряна тривога. Тому що я думаю, що цілі, які вони перед собою ставили, випускаючи майже 100 дороговартісних ракет, і більшість з них вони не змогли досягнути того, чого вони прагнули. І думаю, що ще буде в них така можливість, якщо маючи таку технічну можливість, і продовжити ті бомбардування, можливо, сьогодні вночі чи завтра. Також великі перебої і складнощі були у Львові, і зараз ще є з сотовим зв'язком. Мобільні оператори призупинили надання послуг деяких серверів для того, щоб зекономити електроенергію і щоб хоча б в нормальному штатному режимі могли працювати мобільні телефони, що зараз налагоджується, тому що на протязі перших 3-4 годин і дуже складно було в центральній частині міста просто по мобільному телефону навіть спілкуватися, пропадали інтернети, пропадала взагалі вся мережа. І зараз потихеньку воно вже відновлюється, але наразі ситуація ще не стабілізувалась. І треба запастись терпінням, треба запастись вірою львів'янам, тому що насправді є досить серйозні пошкодження, і їх максимально все, що можливо, комунальні і всі інші служби зараз в оперативному режимі. Я думаю, що це буде цілу ніч тривати всі роботи, щоб де можливо повідновлювати електропостачання, теплопостачання в першу чергу. З прильотами є тільки один в нас поранений, важко поранений, якому вже в лікарні надається медична допомога. От приблизно така зараз ситуація у Львові, тому я думаю, що ще складності в нас якийсь час будуть, тому віримо в Збройні Сили України, в ППО, що більше прильотів в найближчий час нас не буде. Але якраз коли перші були вибухи у Львові, Львів насправді сьогодні здригнувся, ми бачили сильне задимлення над містом, і поки воно не з'явилося, скажімо так, ці чутні удари, коли затряслися шибки в багатьох будинках у місті Львові, львів'яни і гості нашого міста спокійно гуляли по місту, звикнувши вже до того, що Збройні Сили України не дають можливості ракетам долітати до міста. І кажу, що дуже багато у нас, скажімо так, розслабленого населення в місті, яке не звертає уваги на сигнали повітряної тривоги. Тому закликаємо, сьогодні бачили, що наші Збройні Сили роблять все можливе для того, щоб ракети не долітали. Але, на жаль, 100% результату не може досягнути ніяке ППО, ніякої країни світу. Тому обов'язково треба на це звертати увагу, відразу йти в бомбосховища. І в бомбосховищах сьогодні всі побачили і зрозуміли, що мають бути максимально облаштовані і павербенами, і, можливо, де є електрика.
тому щоб можна було заряджати світло, ліхтарики, запаси води. Цього необхідного, тому що перший раз, напевно, сьогодні Львів з часу повномасштабного вторгнення на Україну орків побачив, як складно, коли ти не підготовлений, коли в тебе не підготовлено твоє помешкання, твоє бомбосховище, твої резервні різноманітні і джерела постачання всього. Тому ми маємо це побачити, проаналізувати, зробити висновки. А взагалі Львів і комунальні служби, взагалі, я думаю, що були до цього готові. І зараз ті пошкодження будуть максимально оперативно відновлювати роботу всіх, всього постачання міста. Але ще раз пояснюю, що є досить серйозні ускладнення, досить серйозні ураження. І тому це може займати деякий час. Пане Андріан, я ще одне питання поставлю. До речі, Житомир очікує на генератори з-за кордону. Вони зараз десь на митниці стоять, потужні генератори. Тут якраз, ну і до цього запитання, чи можливо Львів просить партнерів чи купити, чи проспонсорувати, задонатити потужні генератори для міста. І також важливе питання, ну, скажімо, там, де я тут, вони мають помешкання у Львові, це в районі вулиці Куліша, скажу так, то там є одне джерело, де можна набрати води, гривня літр, скажімо. Але я розумію, що якщо б, я не знаю, чи там вона працює, та подача води, якщо немає електроенергії, це ще питання, до речі, бо це, і тут питання таке, якщо раптом якась ситуація ще кризовіша, ніж зараз, наприклад, і немає води, чи організація є підвозу води, щоб люди могли піти набрати, я не знаю, там ще якихось найнеобхідніших речей, ну, бодай там організація підвозу, можливо, хліба, бо ми ж не знаємо, яка ще може бути ситуація, і, ну, можуть хліб не спекти вночі, скажімо, всяке може бути. Чи якось про це думають, і чи це якось організовується, будь ласка? Ну, про це думається і організовувалося керівництвом міста ще з 24 лютого, коли ми записалися, закликали всіх наших партнерів, партнерів міст України, партнерів міст Львова і інших держав. Дуже багато генераторів є у Львові, практично облаштовані всі медичні заклади першочергово генераторами. Деякі сам особисто доставляв медичні, територіальні медичні об'єднання міста Львова. Тому такі, скажімо так, найважливіші структури, вони забезпечені і генераторами, і забезпечені запасом палива, є забезпечений резерв води. Ми не розуміємо, наскільки буде це може затягнутися і наскільки його вистачить, але на перший час, я думаю, що Львів всім необхідним мав досить багато часу для того, щоб підготуватися. Я думаю, що Львів вже пережив на початку, в кінці лютого, на початку березня, дуже великий наплив людей. Ми вже з цим справились, ми вже до цього підготувались, ми вже до цього готові. Ми знаємо, яка проблематика може бути, які можуть бути ризики. Тому я думаю, що треба в першу чергу думати кожному, переживати тим, чим він може себе забезпечити мінімально сам, а за все решта вже будуть думати тоді комунальні служби міста і дякую вам дуже. Дякую дуже, пане Андріане.